Вітаю вас. Ну, дійсно, як на фото, там руйнування досить серйозні. Наші підрозділи, відповідно, ДСНС працюють ще на місці. Жодної ще інформації щодо жінки, яка ще залишається під завалами, немає. Дійсно, було деблоковано двох чоловіків. Вони у середньому стані важкості. Їх, відповідно, було госпіталізовано. Дійсно, по Зміїву о 7 годині ранку було нанесено два ракетні удари попередньо типами С-300. Це приватний житловий сектор. Там немає ані підприємства, ані тим більше військової інфраструктури тощо. Зрозуміло. Тепер поясніть, будь ласка, нам, ми от підряд зараз в ефірі почули Херсонщину і Харків. І завжди майже паралельно це міста, які обстрілюються безперервно. На зараз ми ставили це питання Херсонській військовій адміністрації. Тепер, пане Олеже, ставимо вам. З якими роботами відновлювальними є труднощі? І з якими наявними матеріалами є труднощі? І коли люди звертаються безпосередньо до військової адміністрації, чи в якій частині випадків вони пораються самостійно? Хоча це гроші, це ресурси. Напевно, їм простіше і правильніше звертатися до вас. Ну, ви знаєте, так, дійсно, ми знаходимося постійно під обстрілами. Місто Харків, інші населені пункти. І тут щодо відновлення потрібно працювати в двох напрямках. Перше – це оперативний ремонт. Це дійсно ми маємо сконцентрувати всі зусилля, в тому числі з нашими міжнародними партнерами, волонтерами, для того, щоб оперативно, якомога швидко ліквідувати наслідки удару вже сьогодні. Тобто це і зашити вікна, так, це не скло, звичайно, не вікна, там пластикові, умовно кажучи, пакети. Це лише ОСБ, профнастіл тощо. Провести оперативний ремонт, відповідно, даху, там під'єднати теплопостачання. Ось у нас, наприклад, ще один житловий будинок знаходиться без відповідно теплопостачання в місті Харкові. Але там, в принципі, ми наразі будемо проводити експертне дослідження щодо збереження, скажімо так, конструктиву, так, тому що є загроза обвалу самого, тобто, будинку. І далі вже, звичайно, будемо планувати плановий ремонт, або люди, звичайно, там поряд із цим можуть звертатися до програми «Є відновлення». Тут від нас дуже головне, тобто меседж, це відповідно, ну, тобто порядок звернення, комунікація для людей, це роз'яснення тощо. І ось в таких двох напрямках, звичайно, що маємо там працювати. Якщо це область, якщо це будинки зруйновані, якщо це Ізюм, якщо це Куп'янське, якщо це північ, там Харківський район, то звичайно, що ми працюємо із профільними міністерствами над відбудовою, незважаючи на обстріли, ми відновлюємо житлові будинки. І минулого року нам вдалося відновити більше 20 будинків, які досить серйозно постраждали. Там вже заселені люди і вже у нових фактично помешканнях живуть. Однак руйнування по області досить велике. Ми продовжуємо наповнювати відповідні реєстри, і наразі там обліковується більше 47 тисяч об'єктів, які або зруйновані, або пошкоджені. Ну і звичайно, Росія б'є по нам постійно. Сьогодні, наприклад, було обстріляно знову 15 населених, тобто пунктів, це поза містом Харковом, да, це північ, це північно-східний, це Куп'янський напрямок. І, звичайно, ось про один з населених пунктів я, пане Олеже, хочу запитати. Одна справа – цивільні і працездатні, а інша справа, коли йдеться про селище Вільчі Чугуївського району, там є на Харківщині геріатричний пансіонат. І от я, наскільки розумію, його пошкоджено. Але ці люди літні, вони геть в таких пансіонатах собі ради дати не можуть. Пошкоджено, але без жертв. Це що означає? Людям там ніде спати. Хто їм допомагає на зараз? Є фонди, які опікуються старенькими, але мені дуже складно уявити ситуацію пошкодження геріатричного пансіонату, який, я впевнена, не дуже розкішно, точно фінансується на зараз. Це означає те, що його вчасно було там евакуйовано, і там нікого не там перебувало, коли туди було нанесено ракетного там удару. Тому, звичайно, що ми маємо вживати ось такі заходи і не залишати людей, особливо літнього, там, скажімо так, віку на території зоні ведення, тобто бойових дій або на прикордоні.